Після п'ятирічної паузи на телеекрани повертається шоу «Україна має талант». Вже цієї суботи на каналі СТБ перший випуск «Талант-шоу». В новому сезоні нові ведучі, нові таланти, нові судді. У фактах трейлер «Україна має талант». Після п'ятирічної паузи легендарне шоу талантів повертається. На СТБ стартує 10-й сезон. Давайте голосніше, це «Україна має талант!» Сотні учасників з усіх куточків України змагатимуться за приз в півмільйона гривень. А визначатиме переможця зіркове тріо, відомий шоумен Сергій Притула, популярна акторка Ксенія Мішна та топ-хореограф Євген Кот. Обіцяють, відбір буде справедливим, але суворим. Іноді приходять люди з гіпертрофованим уявленням про свої таланти, свої можливості. Ти приходиш з таким апломбом, заявляєш про себе, а насправді на перевірку там талантом і не пахло, і це очевидно. Вже 23 жовтня українці побачать перших учасників. Танці, співи, гімнастичні номери, магічні трюки – це лише частина грандіозного шоу. Судді визнають, через шалену конкуренцію часто доводиться казати «ні» справді талановитим людям. Ну це неправильно засуджувати чиїсь талант. Але якщо ми беремо умови цього шоу, талант-шоу, то ми повинні говорити так і порівнювати з іншими талантами, з іншими учасниками. Новий сезон принесе палітру емоцій. Буде місце і для захоплення, і для сліз розчарування. Деякі учасники в мені викликають такого м'якого, особливо діти. Ведучим шоу «Україна має талант» стане український актор та шоумен Григорій Решетнік. Його головне завдання – підтримка учасників за лаштунками перед тим, як вони опиняться на головній сцені. Напруга доходить до того, що я ставлю питання, група підтримки просто мовчить. Не через те, що їм немає що сказати, а просто люди як паралізовані. Найголовніше – відпустити хвилювання і просто насолодитися на сцені. Родзинкою нового сезону «Україна має талант» стане четвертий суддя. У різних випусках шоу трьом головним суддям допомагатимуть запрошені українські зірки, завдяки чиїм старанням і талантам прапор України підіймався на міжнародних аренах. Перший випуск «Україна має талант» СТБ покаже вже цієї суботи. Артем Голп, Євген Задоя, Факти, ICTV.